Перед черговим сесійним засіданням біля Мирноградської міської ради зібрались городяни. В руках плакати з вимогою зниження комунальних тарифів. З таким самим зверненням з трибуни сесійної зали виступила і представниця профспілкової організації вугільників. Вимагаємо негайно втрутитися та врегулювати питання тарифів на електроенергію, на газ для населення та для підприємств комунальної та державної форми власності. Мирноградський міський голова Олександр Беркалов позицію мешканців міста підтримав. Мирноградська міська рада, як орган місцевого самоврядування, що представляє інтереси всіх мешканців Мирноградської міської територіальної громади в межах повноважень, визначених Конституцією та законами України, звертається до всіх гілок влади із закликом вплинути на ситуацію та захистити наших громадян від негативного впливу зростання цін. Депутати одноголосно підтримали це звернення. Його надішлють до Кабміну та Верховної Ради України. Несли обранці громади і зміни до міського бюджету на поточний рік. Здебільшого вони стосувались відділу освіти. Виконання послуг із заміни стеклоплакетів ЗОШ номер 9 в сумі 26,7 тисяч гривень, забезпечення проведення реконструкції ЗОШ номер 9 правого крила 180 тисяч гривень, забезпечення проведення системи опалення ЗОШ номер 10, це на виготовлення проєктно-кошторисної документації, кошти 45 тисяч гривень. Затвердили депутати і перелік об'єктів комунальної власності, що до 2025 року підлягають приватизації. Прогнозний перелік майна, що підлягає приватизації, у кількості 9 об'єктів. Прогнозована сума, яку ми плануємо отримати до міського бюджету, складає 2,4 мільйонів гривень. У 2021 році планується виставити на аукціон 2 об'єкти у мікрорайоні «Молодіжний». Розглянули депутати і більше 30 питань відділу архітектури, містобудування та земельних відносин.